заступником Банкіндорфа. Заступником Банкіндорфа. Заяву пиши. Ти москальський не потрібен. Бігом пиши, приходи в Москву. Пиши, пиши швидко заяви, тобі ще не сказав. Ти москалюга, пиши. Я москаль, я москальський, я українець. О, ти українець? Гівнюк ти, але українець, сука, блін. Ти агітував за Москву. Ти брехав! Ти брехав! Ти весь час брехав українцям! Ти будеш далі на блокшину вішати! За наші гроші!